Всім привіт! Сьогодні ще така невеличка посилочка. Значить, що в нас тут є? А тут в нас є світлодіодні лампи. Отакі от. Брав до люстри спробувати. 3 отакого плану і 3 отакого плану. Вони є на цоколь D4. Десь тут в мене була, зараз я принесу. Тобто там галогенки стоять, а хочу замінити на отакі ось світлодіодні. Зараз я принесу одну, покажу. І так, значить, є світильник. Там отакі от галогенові лампочки. Вони працюють на 12 вольт, 200 Вт. 20 Вт одна лампочка має, 200 Вт. Тобто вона вставляється в сам цоколь, так? І зверху насаджується отакий шарик. Значить, мені потрібно, щоб воно ввійшло. А воно, як ми бачимо, не входить, цікаво. Я ж дивився, мало би підійти. Так, зараз треба подивитися на характеристики. Отже, зайшли на сторінку товару. Листаємо вниз. Де це є? Опис, переглянути. Отже, так, листаємо. Так, але тут розмір стоїть 37 довжина і 13 діаметр. Давайте зараз поміряємо. Так, маю такий штанциркуль на 0. Значить, міряємо. Що в нас було? 37. Це, напевно, оцей загальний. 36,93, так? Ну, це є такий силікон, так? Ну, трошки там м'ялося. 37 є. І діаметр 12,5. 13. Добре, співпадає. Але якщо перейти на збережену сторінку на момент покупки, оплати, і знайти оцей на 48 світлодіодів 6 Вт 12 вольт DC, то, як ми бачимо, розмір 33,3 см, так, 33 мм. Довжина і діаметр який, чи ширина 1 см. Так? Тут от 1,4 це вже великий, 10-ваттний. Не 7 Вт, це є 1,2, 12 мм. Я, власне, і замовляв його. Чому? Тут що ми маємо? 10,5. Так, десятка висоти війшла ідеально. А продавець прислав світлодіод на 12,5. Відповідно, ось ці світлодіоди мені вже ніяк сюди не влізуть. Абсолютно. Так. А оці підходять. Тобто тут ще є трошки люфт. Все нормально. Так. І ці були от в таких коробочках. Тут щось закреслено. Значить, 12 вольт. Ну, крапочка не стоїть, яка температура. Повинна би бути тепла. Теплий білий колір. Ніби там енергоспоживання, всі діла. Хоча це коробки можуть бути надруковані будь-що. Отже, давайте що ми подивимося. Візьмемо таку штучку, бредборд. Штанциркуль нам вже не потрібен. Так, тут я щось робив. Тут датчик температури під'єднаний. ЄСП-шка працює. Зараз на 10 секунд відправляє дані. Так, що нам потрібно?
В принципі, нам треба 12 вольт, це не знадобиться. 12 вольт. Значить, у нас всередині. Але хоча тут без різниці, як його підключати. Отак. Бачимо. Ну і бредборд не знадобиться, в принципі, можна і так. От. Як світить. От такий от колір. Спробуємо цей. Ну, так, я вам скажу. Світить нормально. Давайте спробуємо оцей. Галогенку, правда? Ні, може не буду пробувати. Тому що блок живлення там слабенький, але не потягне. Отже, отакі. Давайте що ми зробимо? Треба поміряти струм, який споживають. Чи вони дійсно тягнуть 6 Вт. Значить, так, ставимо сюди. Раз. Підключаємо. Так, куди пішло? 1. І рядом 2. Є. Далі. І так, я включив мультиметр. Під'єднав до блоку живлення. Отже, давайте спробуємо включити. І бачимо, що споживає при 12 вольтах 80 мА. Дана лампочка. Так. А тепер давайте будемо рахувати. Рахуємо. 80 мА це є 0,08 А. Помножити на 12 вольт, получаємо 0,96 Вт. Тобто це менше 1 Вт. Але це аж ніяк не 6 Вт, які заявлено було продавцем. Так, давайте поміряємо іншу лампочку. Оцю кругленьку. Так. Ставимо тестер, підключаємо. Так, тут вже більше. Тут 134. Так, 134 мА. Якщо взяти 0,134 і помножити на 12 вольт, отримаємо 1,6 Вт. При заявлених 6 Вт. Давайте попробуємо іншу. Ну, аналогічно 130. І третя. – 132, 133. Тобто це 1,5, 1,6 Вт, коли заявлено було 6 Вт. Тепер давайте дивимося на іншу, на оцю довгеньку лампочку. Тут, бачите, трошки інший світлодіод. Так, значить тут аналогічно 6 Вт, а тут є навіть 1 Вт нема. Значить, будемо відкривати спор з продавцем. По-перше, він мені вислав не той розмір. Я замовляв спеціально, щоб воно мені війшло в цей отвір. По-друге, було вказано, що це є 6 ватні, а це є 1 Вт. Навіть не повний 1, а це є 1,5, 1,6. Так що от така от посилання я, звичайно, залишу під відео, але купляти, не купляти, дивіться. Тобто ви маєте на увазі, що заявлена потужність не відповідає дійсності. От так. Давайте, може, ще перевіримо. Між іншим, де то оце. Бачите, тут продавець фломастером замалював. Написано 200 люмен, скільки там ватт, 30 тисяч годин. Так, десь я на якомусь витирав. А от тут. Як бачимо, тут написано на коробці 2 Вт. А навіть тих 2 нема. Давайте вже, щоб точно знати,
Поміряємо решту, хоча я впевнений, що тут все буде аналогічно. 76 міліампер. І третя лампочка. Так, нема контакту. 79. Живлення, щоб ви не думали, що може якесь не таке. 12,2 вольта. Навіть якщо там якась просадка. Так, як мені це зробити? Так, бачите, 12,2 так і є. Воно не настільки тягне, щоб просідало живлення на даному блоці. Отже, отака от посилочка з тестом. Три такі і три такі. Упс, не котися. Світлодіодні лампочки на цоколі G4. Взяв на пробу. В принципі, якщо б отакі 6-ваттні поставити, в мене там є 6 і 1, 13 штук. Тобто, в принципі, ну, вони по-різному включаються. Одна секція це 6 і одна це 7. Ну, припустимо, якщо світиться 6 штук з оцими 20-ваттними, то енергоспоживання йде 120 Вт. Так? Якщо б ці 6-ваттні були, 6 на 6 це би було 36 Вт. Отак. Але ну, ці мені вже не підійдуть. Хіба оці 3 попробую. Ну, отак, така посилка. Наразі все. До побачення. Побачимось, почуємось.